Дорогі друзі, доброго дня! Вони допомоги, будь ласка, не хвилюйтесь, мені нічого ні від кого не потрібно. А увага для того, щоб напам'ятати, що небесний батько, Господь Бог, Творець, бажаючи нам всім добра, так полюбив кожного з нас, кожного, і не тільки нас, взагалі весь світ полюбив. Знаєте, як полюбив? Що відірвав від серця. Саме на дорозі до Сина свого Христа і послав на нашу грішну землю за наші провини постраждати. І Божий Син Христос, Він помер за наші провини. Щоб кожна людина, для чого Він помер? Для того, щоб кожна людина, незалежно від конфесії, яка дійсно від душі від серця, приймає Христа, що така людина не загинула в мир, але мала вічне життя. І Божий Син Христос, Він не тільки помер, Він подолав смерть. Він воскрес, Він живий, і зараз Він дивиться з небес на наші серця, на наші думки, як ми приймаємо Христа, чи ми Його отвергаємо. Дякую за увагу. Покайтеся, я вірю на Христа. Це добру звістку, яка має оту істину, правду Христа помершого і воскресшого. Боже, поблагослови, будь ласка, дуже рясно нашу Україну. На Христа, як на спас. Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Дякую. Будьте благословенні.